Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці політікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні взагалі такий гість, що, знаєте, таке враження, що з ним збігли селфітись не тільки весь жіночий колектив, який працює на нашому радіо, але навіть охоронці. Бородаті і не дуже. Ну, ладно, я жартую. Насправді, просто до нас сьогодні завітала дуже цікава людина. Культурний діяч, військовослужбовець Збройних сил України, людина, яка зараз опікується, по суті, Ладно, зараз ми його спитаємо, чи можна про це говорити. Коротше, Коля як же це правильно сказати? Коля Серга, або Микола Серга, або пан старший лейтенант, як правильно? Коля Серга, все, або Коля Миколай Серга. Окей, домовились. Чи можна говорити про от, те, що ти фактично опікуєшся зараз створенням, може, нового цілого управління? Ні. Не можна? Ні. Ми займаємося культурою. Все, про культуру. Окей. Ну, я думаю, всі прекрасно знають. Ну, хоча от мені цікаво. Ти, до речі, як ти думаєш, от по чому тебе найбільше знали до війни? В чому ти був найпопулярніший, по чому тебе знали громадяни? Я думаю, що Орел Решка. Орел Решка все-таки, не музикант. Ну, просто, просто Орел Решка – це те, що виходило кожен тиждень, в неділю. О 10 ранку люди збиралися зі своїми родинами, дивилися, і це якесь таке приємне теплий спогад. Я навіть скажу, що зараз це дуже допомагає в нашій роботі, коли ми приїжджаємо, працюємо з підрозділами, багато хто в цей момент впізнає Колю Сергу з Орла і Решки. І в той момент, коли він тебе впізнає, і особливо, коли питає щось, де ти там був, то в цей момент він знаходиться не там, де він є, там, в Куп'янській вузловому, десь, в підвалі, а він знаходиться вдома, мирні часи, з родиною, дивиться за столом, з дітьми, дивиться те, що ти там десь в палао скачеш. Тоді, звісно, ти хопаєшся за цей спогад і намагаєшся подовше залишити людину в ньому, тому що це така емоційно-ресурсний стан. Тому так, Орел Решка – це, напевно, найпопулярніший мій прояв, який був. Буквально пару питань. Я просто насправді з тобою набагато більше хочу поговорити про те, що зараз відбувається, не те, що було тоді, бо дійсно от ти дуже хороший приклад того, що життя багато в чому ділиться до 24 лютого і після 24 лютого, і воно дуже різне. Але мені просто дуже цікаво, і я впевнений, тебе тисячу разів це питали. От наскільки от хоч хтось знайшовся з тих людей з твого старого життя, який просто вибачився, особливо серед з того боку, хто сказав, чувак, ми не праві, там, я вже мовчу про Регіну Тодоренко, та окрема історія. Я знаю, що ти відповідав тисячу разів на це питання, але не зайве ще раз питати. Так, в мене є такий знайомий, це, до речі, єдиний росіянин, з яким я спілкуюсь. Досі? Да, він... СБУ? Зверніть увагу, так. Я не буду казати, як його звуть. Хоча, в принципі, він вже не живе в Росії, він вже поїхав в Аргентину, де до цього він жив там 5 років. Це дуже крутий мандрівник. Ми якраз під час Орел Решка з ним познайомилися. І в той час, коли він був в Москві, вже після 24 лютого, він багато допомагав. Він допомагав, скажімо так, він прошивав дрони на російські номери телефонів для наших прикордонників, а там вже все це робиться по паспорту і дуже фіксується, тож він дуже ризикував, але робив це. Він зробив близько 20 номерів телефонів, на які прошивалися дрони, наче для того, щоб вони могли залітати на кордон з Росією і перелітати цей кордон. Це було ще на початку повномасштабного вторгнення, там, і там перші, наприклад, 4 місяці. Тому це, тоді ця технологія і ця можливість була дуже важлива. Плюс він там покупляв для польового шпиталя там, генератори, ще щось відправляв. І він, яких питань? І він досі кожен тиждень питає, як ми, як я, і кожен раз в цій смс-ці вибачте. І бо ми всі винуваті в цьому. Тому це такий, напевно, це єдине виключення. Є якісь, хто там пише вибачення, але по факту нічого не роблять. Я навіть не відповідаю на ці повідомлення. І це обіцяю останнє питання на цю тему, але от твоя точка зору тут дуже цікава. Бо от я ж бачу, що насправді про це йде дискусія, там багато людей після 24 лютого, я не кажу про російських, я про ту мразоту не кажу, наших артистів, які кажуть, що ми ж поміняли свою точку зору, там, тра-та-та і так далі. Мені цікаво, як тобі здається, чи вірити, що саме ці люди мають робити, де пролягає межа, де ми не маємо вірити? От, кому ти віриш, що людина дійсно могла поміняти точку зору, от, наприклад?
Ага. Це я про музикантів, які там їздили в Росію, які там казали там, ну ти розумієш, коротше. Я можу сказати, ну, все одно, я через призму себе буду казати. Я вважаю, що тільки, ну, щоб ти не казав, як ти змінив там своє ставлення, бо тільки справи можуть показати, ну, тільки справи. Тільки справи, тільки те, що ти робиш тут і зараз. І насправді, якщо хтось при цьому там називає там тебе перевзутим, чи критикує твої наміри, ну, я вважаю, що це ні в якому разі не має відображатися на тому, що ти робиш. Окей, значить, хтось може залишити це відношення, хтось може через час змінить, але це не має тебе відволікати від твоєї справи, бо ти це робиш не для того. Я це роблю не для того, щоб хтось сказав, що о, Коля тепер став українцем. А я це роблю тому, що це потрібно робити. Я це роблю тому, що я так відчуваю. І я це буду робити попри все. Як думаєш, чи є шанс, що після війни, ну, та ми і зараз бачимо, що є купа людей, які продовжують слухати російську музику. Менше, але є. Тобто, чи є шанс, що люди знову масово почнуть слухати російських виконавців? От твоя точка зору. Ні. Масово, я думаю, що. Хоча, якщо, ну, якщо Репчик там, Баста, йо. Якщо влучно, ну, типу, пояснювати за поведінку Арістовичам. Не я сказав для протоколу, да. Слово це прізвище, не я. То я думаю, що, ну, російської музики масово, публічно тут більше звучати не буде. Вона тут не потрібна, вона тут зайва. А російськомовна? Російськомовну музику? Та в тому числі. Ну, в нас є українська мова, в нас є. Це не тільки справа в тому, що це наша рідна мова, що це мова, яка є ключом нашого доступу до української ментальності. А це справа в тому, що в нас є війна, і навіть коли війна закінчиться, вона не закінчиться. І вона має продовжитися в культурному просторі, в ментальному просторі, і вона має бути ефективною. А для того, щоб вона була ефективною, потрібно чітко розділити, де чорне, де біле. Я вважаю, що, знаєте, коли там кажуть, заборонити там, там російську літературу, російську історію і так далі. Я вважаю, що це потрібно проходити і вивчати, але тільки в формі того, дивіться, як це впливало на нашу літературу, дивіться, які тут інструменти були використовані, дивіться, ось тут пропаганда, ось тут здається, що, ну, типу, безобразливо і нічого нібито в цьому немає, але це надає нам ось такі підґрунтя для думок і для вчинків, які потім проявлялися ось так. Я вважаю, що ми маємо вивчати ті інструменти, якими користується наш ворог і користувався, і вивчати їх саме як інструменти, якими користувався наш ворог. Зрозумів. Ну, я просто чому не питаю, то не повірите, ми перед ефіром якраз про це спілкувалися, тому що є ж у нас деякі люди, які зараз прям без мила вибачають. Лізуть і намагаються довести, що от все, що тоді було, це вже не важно. Ми зараз вернемося і знову будемо грати. От мені цікаво, я от чомусь певний, що от я не знаю, чи погодишся ти зі мною. Якщо Ані Лорак би приїхала в Україну, да. З одного боку, звичайно, там зібралось би там тисячу людей, які сказали, пішла нахін звідси. Але вона б зібрала зал. От як ти думаєш, зібрала би чи ні? Прийшли би люди, слухали би і казали, ну ви не розумієте, це ж просто музика, ну треба ж просто розуміти, ми, ну що ви, от це от, вам би тільки радикали, вам би тільки запрещати все. Я вважаю, ну насправді, візьмемо, як ти кажеш, більший фрейм, більшу рамку. Я вважаю, що якщо такий артист повертається, то ним мають займатися спецслужби. І ну, що ти пред'явиш? Ну, ні, ну, що-то можна, звісно. Я маю на увазі, хочеш повернутися, хочеш там певний досвід, ти маєш відпрацювати. Тому ми розуміємо, що є люди, які прийдуть на такий концерт. Тому ми розуміємо, що з цими людьми потрібно працювати, їх потрібно перевиховувати. Потрібно, скажімо, підтягувати їх ментальність, їх сприйняття, їх глибину, їх мислення до українського камертона. Тому в тому числі потрібно, значить, використовувати тих людей, яких вони будуть слухати. Але ці люди мають бути контрольовані. Цікаво, цікаво, знаєш, тебе на живця спеціально запустить, всіх зібрати один концерт, переписати, сказати, о, а оце ті бідми поработаємо, да? Хорошу ти ідею подав. Це прям, я думаю, СБУ має прислухатися, прям хороша ідея. Ладно, чесно, мені набагато більше хочеться поговорити про те, чим ти займаєшся зараз в армії з 24 лютого, тому що це дуже важлива історія. Ну, по-перше, розкажи, будь ласка, от свій шлях, от ти з 24 лютого, чим ти займаєшся? Раптом хтось не знає, я сумніваюсь, звісно, але я думаю, що знають. Розкажи, от чим ти займаєшся, як от про всю історію з культурним десантом, ну, якщо можна, щоб люди якось розуміли історію питання. Так, звісно. 24 лютого
коли я дізнався, що почалася повномасштабна війна, першим чином я почав шукати, чим я можу бути корисним. Я створив групу в Телеграмі, яка називалася «Психбатальйон». Психологічний батальйон. Я зрозумів, що люди знаходяться в стресі, багато хто не знає, як в стресі поводитися, їм необхідна психологічна підтримка. І почав збирати команду психологів, яких я знав особисто, або через тих людей, думці яких я довіряв. І я зібрав команду і взяв менеджера, який керував цією групою. Далі я зрозумів, що все на цьому, група розростається, там через соцмережі починають долучатися люди все більше і більше, там за декілька годин там було декілька тисяч людей. І щоб в групі є динаміка, вона розвивається. Я зрозумів, що далі тут я вже не потрібен. І я пішов в Збройні Сили України 25 лютого. Прийшов, тому що тоді дуже активно і дуже динамічно наступала російська орда на територію України. І було сумніву на той момент, що вони дійдуть до Одеси. Плюс інфопростір цим просто кишив. І я пішов, я вирішив, що як мінімум плюс один автомат, він як мінімум не завадить. А якщо пощастить, то ще буде можливість чомусь навчитися впродовж, але як мінімум можна буде затримати. І Скрипаль Моїсей Бондаренко, з яким ми якраз опинилися в Одесі, він сказав, я піду з тобою. Я кажу, пішли. Ми прийшли, нас поставили разом патрулювати, чергувати. Видали форму, зброю, все. І почалося життя в армії. Знову ж таки повторюю, що дуже великий стрес. Був дуже великий стрес, всі були в неймовірно великій напрузі, тому що ти і патрулюєш, чергуєш, і риєш окопи, будуєш бліндажі, і якийсь час потрібно спати. А спати не виходить, тому що ти сидиш просто в телеграм-каналах і дивишся, що відбувається. Тоді я зрозумів, що потрібно зробити концерт, який би розслабив, перекинув, фокусував. Просто я до цього вивчав, як, в принципі, культура працює з точки зору інструментарія, зміни мислення аудиторії, перенаправлення фокусу уваги, розслаблення, ресурсування. І в нас була там загальна група, я попросив там старшого нашого, відповідального за зачергуючих, кажу, можна я напишу, там, запрошу, хто буде вільний, там, 20 хвилин перед вечірнім чергуванням, я почитав би вірші. Він каже, так, звісно. Я написав, зібралися хлопці, я почитав вірші, всім дуже зайшло. Наступний день я зробив те саме перед вечірнім чергуванням, а потім прийшла там жіночка одна, вона залишилася на цьому об'єкті, і каже, слухайте, в нас тут є гітара Капілана. Кажу, можна мені? І вона принесла, там не було однієї струни. І я почав так от по вечорах робити концерти. На гітарі без однієї струни. Потім була можливість одного з співслужбовців виїхати в місто в Одесу, а тоді все перекрито, комендантська година весь час. Я попросив його заїхати додому, до моїх батьків, і взяти, Мисія попросив взяти скрипку його, я попросив взяти комплект струн. Він привіз комплект струн, ми поставили нормальні струни, Мисія взяв скрипку, і ми почали так кожен день майже грати. Щось в один з днів, я пам'ятаю, що в мене був зірваний вже голос, але хлопці все одно попросили, от реально ми можемо спати після цього. Ми все одно відпрацювали. Потім поступово, було багато кадрових військових, вони кажуть, слухайте, в нас там є частина забезпечення, вони привезуть, приймуться, бо, як здається, було 8 березня, там дівчат привітати, і повернуть. Я кажу, давайте тоді з командиром поговоріть. Вони поговорили з командиром, командир відпустив, раз, це був перший виїзд. Потім ми почали їздити по різних частинах в Одесі, там 28-ма, хлопців, якраз тих, кого відправляли вже на Миколаївщину туди. Ми їх проведжали, заїхали, там ще кудись заїжджали. Паралельно була там, записувалися пісні в Інстаграм, там всякі «Ду-ду-ду, винісім орду», аналогів нет.
і так далі. Тобто була інформаційна боротьба і ось така культурна. Потім через якийсь час командир викликав мене до себе і сказав, слухай, а я почав знаходити якісь броніки, ну, коротше, забезпечувати особовий склад необхідними речами, там, тепловізори і так далі. Тихенько він каже, слухай, давай я тебе звільню від чергувань, але і ти будеш займатися забезпеченням, от, тим, чим ти займаєшся забезпеченням гуманітаркою. Він каже, ми будемо зараз збирати там польовий госпіталь, потрібна допомога в ньому. Чим більше можна буде зібрати, тим краще. Сказав, окей. Взяв свою ще помічницю з до воєнного часу, віддав їй майже всю зарплатню свою, що ти будеш отримувати цю зарплатню, і ти маєш займатися типу, нон-стоп. Остап Зона від мого імені гуманітаркою. Вона почала це робити, я це сконектив між собою, зрозумів, що в мене звільнився вільний час, і я можу культурологічну діяльність робити, ну, типу, як, ну, постійно, як постійно, да. І почав їздити там на Миколаївщину, там домовлятися, мене забрали, відвозили на Миколаївщину, там по Одеській області, там в різні частини, там до морпехів і так далі. Іноді з командиром виїжджав в Київ, в ГВКГ, в госпіталь, ходив по палатах з гітарою. Потім якось вийшло, що мене запросили в ДШВ з'їздити, я з'їздив туди, закохався в десантно-штурмові війська і поїхав туди навчатися. Я там навчався на снайпера. Після цього повернувся і стало питання того, що потрібно розширюватись і робити ще, ну, офіційно якийсь підрозділ, щоб, ну, щоб можна було їздити безпосередньо на фронт. Угу. Тому що тоді вже і Москву затопили лайнер, ну, і від Одеси відійшла та небезпека, яка була на початку. Тож потрібно було їхати з Одеси. Почав шукати варіант, як це робити. Ми з Сашою Чеміровим, він якраз повернувся зі Львова, ми пішли в госпіталь, відпрацювали так само в госпіталі. Він каже, слухай, давай підтягнемо ще людей. Я кажу, да, давай підтягнемо. Ну і почав шукати, як це робиться офіційно. Вийшов на центр МБЗ. Перший виїзд вони нам зробили, це була 30-та бригада на відновлення. Я підтягнув Сашу Єрмака, Мойсея підтягнув, Скрипаля підтягнув, Женю Галіча, тоді він такий хлопець, як этот, хлопець вітер. Він з'явився, раз на два концерти відіграв, поїхав. Там, ми там по 4 день грали. Єрмак, Саня нон-стоп від дзвонка до дзвонка. Я зазначу не є, а я, якщо хтось не зрозумів. Тут про всяк воду. Я, ну Ярмак же. Ярмак. Я просто сорі. Да, так ось, і відпрацювали з 30-ю бригадою, вони тут були на Київщині на відновлення. Зрозуміло, що цей формат працює, що дійсно, коли є такий колектив, то, по-перше, ми можемо працювати довше, ми можемо працювати більше, і ми можемо примножувати ефект від свого впливу. Потім наступна поїздка була на схід, її вже за допомогою центру МПЗ робили, тож вони документи готували. Морально-психологічне забезпечення. Це просто розшифровує, люди можуть не знати цю абревіатуру. І все, почали їздити вздовж всієї лінії фронту. А потім я зрозумів, що потрібно добирати ще людей, тому що, ну, обсяг, який ми можемо захопити, він не такий великий. Угу. Тож ми приїхали тут 30, тут 50, там, тут 70, ну, да, людей. За день ми там об'їздимо там 150, наприклад, людей. А військо дуже велике. Я почав шукати ще артистів, які готові долучатися, збирати ще команду, менеджмент. Потім зрозумів, що дуже складно з документацією з різних частин робити відрядження. Ми знайшли варіант, як зібрати всіх в один підрозділ. Зібрали в 59-ту бригаду імені Якова Гандзюка. У Вадима Олеговича Сухаревського, легендарного камбріга. І все, і з тих пір розширюємося. Зараз у нас 4 групи активних, які працюють кожен день 3-4 концерти на різних ділянках фронту. На Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку, на Краматорському напрямку, тож це і в сторону Харкова туди, Куп'янськ, Лиман. І в районі Покровська, це напрямок Вугледарський, напрямок Авдіївки, Макіївки. Ось. І все це називається словом культурний десант, я так правильно розумію? Так.
Ну, просто, друзі, щоб ви просто розуміли, а то, я так розумію, не всі до кінця розуміють, що це за структура, як вона працює, щоб ви розуміли, що це не просто мальчики з гітарками їздять, це як би вже серйозна структура військова. У нас ще мальчик зі скрипкою. Тим більше. Він образиться. А там, де мальчик зі скрипкою, там завжди все серйозно. Ну, скрипалі, насправді, це дуже серйозні люди, і повірте, ті, хто думає, що це якісь там оторваний від життя романтики, просто ніколи не отримали від них хлібала. Ні, ті, хто думає, що скрипалі, це так, ну, ще дуже серйозно страдаючий хлопчик, і ти не знаєш Мішу Крупіна. Ну, це більше, ти більше його. Оце вже 100%. Ми вчора їздили в гості до Івана Маршала, голови патрульної поліції, з Мішою Крупіним. Я думаю, вони чудово зійшлися. Якось ці два персонажі прекрасно мають. От якось правильно вони поруч виглядають, як тетрісти. Добре, мені просто дуже цікаво твоя точка зору взагалі, по ти використав цю абревіатуру МПЗ, навіть розшифрував, що це значить. Але це дуже цікаве питання. Що у нас от саме з моральною якоюсь от підтримкою бійців? Як це все побудовано? Чи нема там Савку? От дуже цікава твоя точка зору. Я скажу, що зараз йде тотальна перебудова всіх інституцій в країні. І, бо дуже багато радянщини всередині, і радянського підходу, і пострадянського підходу. Бо пострадянський підход – це той самий радянський підход, підхід, тільки трошечки, якби... Вообще все пофіг, тільки да, було. Ну таки, да, що щоб майбутнього не буде. Mm-hmm. Якщо там була якась проекція майбутнього, зараз типу майбутнього немає, там як в Росії. Давайте насолоджуватися теперішнім, яке дуже неприємне на смак. Як ти це красиво обернув. Да, тому, ну така, знаєш, безвихідність. І тому є дуже багато, скажімо так, форм, в яких немає змісту. Чому немає змісту? Тому що на початку, коли замислювалося і коли була ця проекція майбутнього, ці форми комбінувалися зі змістом. Потім цей зміст пішов разом там з ідеологією. Угу. Чому, наприклад, Савок краще, ніж постсавок, але і то чому? Тому що в Савке була ідеологія, ідеологія розвалилася, конструкція залишилася тими самими, їх намагаються якось так, ну, типу, використати, ну, да, в нових обставинах, а воно вже, ну, воно вже не працює, ці структури не працюють. Коротше, політруки своє віджили в армії. Так. Да. Тому ця структура змінилася і змінюється знову, змінюється ще. Тому що, наприклад, там в американській армії дуже великий акцент на психологічному забезпеченні. А в нас вийшло, що структура там замполітів стала МПЗ, моральне психологічне забезпечення, але там дуже багато чого залишилося від замполітів, а від психології ще не зайшло. Тому що для того, щоб зайшло від психології, було зрозуміло, потрібно вивчати психологію, потрібна спеціалізована освіта, потрібні спеціалізовані дослідження і постійний прогрес в цьому напрямку, бо психологія не стоїть на місці. Це дуже така дуже динамічна наука. Так ось, і те, що от це от радянські системи, системи, в чому різниця, і в чому сила психології перед, ну, замполітами. Замполіт все побудовано на контролі і обрізання різниці між людьми до того, що всі були однаковими. Тож це система контролю, це система тотальної влади, а там, де є контроль, там немає любові, де є любов, там немає контролю. А психологія якраз побудована на тому, щоб побачити різницю в людях, цю різність, відкрити її і на базі цієї різності побудувати систему, яка буде, скажімо так, не люди встромляються в систему, а система робиться під людей. А справа в тому, що наша армія теперішня, вона на дуже великий відсоток складається з цивільних людей, які мобілізувалися. Це правда. Тому дуже потрібно враховувати цей фактор, тому що, ну, кадри дуже активно вимиваються. Тож ті, хто там воював ще в 2014 році, починаючи з 2014 року, ну, не так багато їх залишилося зараз. Угу. Хтось поранений, хтось, на жаль, загинув. І дуже багато цього молодої ментальності. І потрібно хоча б на час війни адаптувати військову структуру під тих людей, які знаходяться в ній. Інакше ми просто, як то кажуть, забуваємо брілянтовим молотком, ну, залізні гвозді, залізні цвяхи. Це виходить, от як тобі здається, чи ні? Знаєте, да.
це виходить не так активно, як не так швидко, як, напевно, хотілося б романтичній частині, там, і мене, і, в принципі, тих людей, які залучені в військо. Але найголовніше, що Валерій Федорович Залужний є людиною дуже прогресивною і дуже людяною. І він це розуміє, і він розуміє, що є система, і є теперішнє. І він тримає, як то кажуть, типу, обидві ці ваги, і знаходить цей баланс. І він постійно, в нього, знаєте, незважаючи на те, що приміщення старе, але він постійно тримає вікна відкритими. Тобто там, тут постійно заходить повітря. І він знаходить, тут окей, тут провітрилося, тут ні. І він знаходить, яке вікно потрібно відкрити, чи яку комбінацію вікон для того, щоб постійно було свіже повітря. Я за це його дуже поважаю. Це круто, це дуже круто. Це, до речі, до теми реформи військоматів, бо подейки, ну, те, що подейкують, він Андрій Ремарук про це вже написав, що взагалі-то реформу запропонував потім Залужний на одному з військоматів. Ладно, не будемо цю тему зараз. Так от, з приводу, розвиваючи теми оцього підтримки, скажімо, солдатів, от культурна історія. Наскільки, от, тобто, дивись, я просто хочу, щоб ти, тобто, грубо кажучи, формально ви не маєте стосунку до структури МПЗ. Тобто, ви не МПЗшники, ви якби отдільно. Ви окремо. От мені дуже цікаво, от по твоєму досвіду, от як це поставлено на там, не знаю, може, ти бачив там в інших арміях, я не знаю, в американській, британській, французькій. Як там я скажу, що, ну, наприклад, то, що в нас, то, що ми робимо, всі, хто приїжджають, вони офігівають. Цікаво. І військові, які, так, скажімо так, легіонери, ті, хто з інших армій світу, і вони там служать там в ГУРі чи в якихось підрозділах доєднані, вони бачать, вони кажуть, ми там по 2-3 війни проходили, ми ніколи такого не бачили. Війни такої не було. Приїжджають там різні там представники і військових структур, в тому числі, там американських. Також, типу, вони у захваті, вони кажуть, а як ви це побудували? Як воно будується? А хто цим керує? Я кажу, ну воно так самоврядувалося. Воно самоврядувалося від культурних діячів. Вони кажуть, як так? Вони розкажуть, що в нас там є там підрозділ, наприклад, при Air Forces, просто вони беруть співаків. Вони відправляють, вони приїжджає співак, типу, ге-ге, на військовій базі поспівав, іноді залучають якихось крутих зірок, якщо ця база знаходиться в Америці. Вони також приїжджають, зробили концерт, поїхали. Він каже, у вас ціла структура, а справа в тому, що наша структура не тільки надає культурологічні послуги, причому я культурологічні кажу саме тому, що це не тільки музика, це не тільки вірші, це книги, це лекції, це стендап. Це стендап, це лялькові вистави і так далі. Ми використовуємо різні інструменти для досягнення мети. Ми використовуємо метафори в різних її формах. Окрім цього, ми збираємо анамнез, що відбувається в цьому колективі. Бо, наприклад, психолог, коли працює з підрозділом, він працює в індивідуальному форматі. Що дозволяє робити культурологічний формат і що недооцінено? Він дозволяє тобі заміряти колективну, групову динаміку, побачити, як колектив згуртований, як відношення між особистостями, як швидко розповсюджується сміх, наскільки вони дозволяють собі сміятися один при одному, на які теми вони сміються, на які теми вони розфокусовують погляд, які теми їх підштовхують до того, щоб зануритися у себе. Які теми викликають в них агресію? Ми використовуємо різні інструменти. Ми використовуємо і провокацію в тому числі. Як вони відносяться до свого командира? О, це прям вообще. От та МПЗшники мали б на ушному так сидіти на ваших концертах і дивитись на це, бо це їх робота. Тому ті підрозділи, в яких ми працюємо і співпрацюємо з заступниками по МПЗ, тож є, де нам просто допомагають організувати концерти. А є, де до нас приходять і кажуть, слухайте, а ви можете от тут нас втрати в цьому батальйоні, терміново зможете приїхати завтра? Ми такі, опа, приїжджаємо, і заступник присутній на концерті дивиться, каже, що ви можете сказати? Ми кажемо, там то-то, то-то і то-то. Там, от, давайте от спробуємо то сюди привезти таку-таку людину, ми зможемо це зробити там післязавтра. Він каже, дякую. Давайте це зробимо. У нас там є, наприклад, 110-та бригада ТРО, і там є заступник по морально-психологічному забезпеченню, пан Дмитро, який, ну, це один з найпрофесійніших заступників, з якими ми працювали. Він не просто максимально сприяє нашій роботі, він ще й постійно видзвонює, каже, кого можете привезти? Прийшліть. Ми навіть почали саме з них практику прикомандування конкретного артиста до бригади, для того, щоб
не просто десь зібрати, а для того, щоб артист міг проїхатися по позиціях, по передових, попасти туди, куди не попадає ніхто, там, для того, щоб все це було офіційно, ніяка голова, як то кажуть, не злітала, якщо щось трапиться. Ну, це, звісно, артисти тільки військовослужбовці з нашого арсеналу. Ну, цивільних артистів ми туди не відправимо. І далі артист їде, працює туди, і потім доповідає, що там, це начальник штабу розказує. Він каже, в мене нарада з комбатами, питає, морально-психологічний стан, МПС. Каже, ну, МПС, зазвичай відповідає, задовільний, МПС піднесений. А що ти, що, з чим пов'язано? Каже, у нас там два тижні тому приїхав там Коля Серга з Сашою Чеміровим, тиждень тому приїхали там дівчата певні, також музиканти поспівали. Він каже, у нас, типу, колектив на підйомі. І ти розумієш, що, ну, вау, це приємно чути, ти розумієш, що воно заходить, що воно не тільки, як би тобі хотілося, щоб воно працювало, воно от працює. Воно працює, і ти бачиш цей фідбек. Слухай, дуже цікаво таке питання. Як, чи ти якось підбираєш репертуар? Звісно. Що, куди, кого? Оце дуже цікаво, розкажи. Звісно, ну, по-перше, ми комбінуємо, ну, кожну групу ми комбінуємо так, щоб кожен був унікальним і щоб закривав свій жанр. У кожного є своя зона відповідальності і з точки зору адміністративної, і з точки зору творчої. Далі в нас є структура, в залежності від формату, в якому ми працюємо, тож ми працюємо, наприклад, там полігони, це один формат. І це маніфестуючий настрій, тут ми приїхали вже там, всі в війську там, по півтори року, хтось там трошечки менше, ми приїхали вже трошечки, як то кажуть, ну, всі на опиті, на досвіді, да. А тут хлопці тільки мобілізовані, закінчили навчання, будуть відправлені. Тому ми приходимо із цієї карти, маніфестуємо, розказуємо про те, що, як має бути, про цінності, тут навіть більше про переконання. Там бойове злагодження, інша кількість людей, ну, да, там менше звук, більш камерний формат. Бойове злагодження, поки вони не війшли в бойові дії, там бригада, наприклад, заведена, тренується, освоюють позиції. Інші теми, більш спокійний тон. Там супровід під час бойових дій. От що це? Супровід під час бойових дій – це коли бригада стоїть, воює, і ти розумієш, там, наприклад, хлопці відбули на позиціях, їх замінили, вони прийшли, вони втомлені, і ти приїжджаєш, їх більше побути поруч, поспілкуватися. Якісь лайтові речі це, там. Це більш глибинні речі, да. Бо ця втома, ну, типу, бо маніфестація, вона завжди, ну, в переконаннях, це раціо, це все одно, це, я знаю, за шок, як. А тут втома, і тут цінності, тут має підніматися енергія зсередини, тут цінності, тут вірування, тут предназначення, це більш глибинні рівні роботи. Тут може бути щось про сім'ю, тут може щось бути про братерство. Ми вважаємо це дуже важливу тему, братерство, яку потрібно вводити, тому що от тільки що пішов, тут був в ефірі в нас пан Олег, психолог, спеціаліст по Себастьяну Юнгеру. У Себастьяна Юнгера є книга «Плем'я», яка дуже круто розказує про сутність ПТСР і про те, що це втрата свого племені. І дійсно, коли хлопці знаходяться на передовій, і дівчата в тому числі, то коли знаходяться на фронті, коли є це відокремлена група, це плем'я. Ви всі їсте разом, ви всі спите разом, спілкуєтеся. Правда, з нами, от хороша фраза, от яку англійці використовують, це воно і є. Да, тому це дуже важлива тема, яку потрібно якорити, яку потрібно підкріплювати, для того, щоб потім це допомагало при абілітації в цивільне життя, для того, щоб один витягував одного. Я не пам'ятаю цю композицію американську, я дуже крутий кліп, я його багато разів передивлявся. Five Fingers Punch'тиме? Да. Це дуже крутий ролик, шикарний, який ми показуємо всім, до кого приїжджаємо. Крутий, дуже крутий. І я вважаю, що взагалі його потрібно не один крутити. Якщо його хтось ще дивиться, то вже інша історія. Ну, по всіх каналах розповсюдження контенту, тому що він крутий і для цивільного населення, тому що вони розуміють тоді проблематику, розуміють інше мислення, яке потрібно зрозуміти.
Хоча б з карти вдячності. Ну, от, до речі, ще одне питання хотів тобі задати. Дуже цікаво, знову ж таки, ти в цьому плані прям унікальний персонаж в якому смислі, тому що ти взагалі людина, от реально, по суті, з шоу-бізнесу. Людина із суперпублічної історії, який попав туди. Тобто твій досвід дуже цікавий. Як, з твоєї точки зору, люди будуть повертатися от в цивільне життя? Бо у нас там дуже багато лякають, що значить от люди, там у нас будуть ПТСР, В'єтнам, Афганістан. Не знаю, от, я постійно кажу, ну, понятно, що люди проходять повне пекло, але з іншого боку, те, що ти сказав про цінності і так далі. Ну, вибачте, в Афганістані і В'єтнамі у солдат була найбільша проблема в тому, що вони не могли собі відповісти, а для чого це все було? Для чого гинули ці їх друзі, хлопці? Зачем этот весь ад був? Тут-то хоч це ад, але хоч зрозуміло, за що ми воюємо за свою країну, не розумію. І тим більше всі знають, що якщо ми відступимо, буде буча. Всі. Чи це не допоможе? Все одно буде ПТСР, людям буде складно. От просто по твоєму досвіду спілкування напередку, от як тобі здається, з цим буде проблема чи ні? От з поверненням цих людей, бо нас же ж пугають, мільйон там. Я більше за все, до речі, боюся, що почнеться у деяких ублюдків почнуться розмови в стилі «я вас туди не відправляв», розумієш? Оце для мене найгірше. От тому цікаво твоє. Це дуже складне питання. Розумію. Це дуже складне питання. Я не можу сказати, що я в ньому розібрався. А хто в ньому розібрався? Настільки навіть, щоб сформувати хоча б, знаєте, шаблон відповіді. І разом з цим я спробую поділитися просто своїми думками з цього приводу. По-перше, я вважаю, що людина, яка знаходиться на межі життя і смерті, знаходиться свідомо, знаходиться за ідею, за вищу ідею, тому що все матеріальне там воно відлітає, тому що, ну, яке матеріальне, якщо ти можеш загинути в будь-який момент. І тому людина, якщо казати такими критеріями, знаходиться значно ближче до Бога, значно ближче до своєї душі, значно ближче до сенсу життя. Uh-huh. І тому в цей момент кожен день цей сенс життя оновлюється, як в той браузер, от стрілочки закруглений. І тому люди, які знаходяться там, значно більше знають про справжній сенс життя, ніж люди, які не знаходяться поруч цією небезпекою. Тому, коли вони повернуться додому, то це не їх потрібно жаліти і казати, ви там пережили страшні речі, давайте, а зараз ви повернетесь, тут нормально все. Ні, потрібно до них прислуховуватися і питати їх, звертатися як до наставників. Питати, а що, розкажіть, а нащо ми, нащо це все, якою має бути країна? Розкажіть ви, як люди, які безпосередньо своєю кров'ю викупали її. Ну, звісно. Тому я вважаю, що ми маємо, суспільство має готуватися саме до цього, готуватися до того, що суспільство має стати, має служити тим, хто зараз служить їм. Ну, це хороша формула, це круто. І тоді, я думаю, що це полегшить адаптацію, полегшить абілітацію. Чому не реабілітацію, а абілітацію? Тому що реабілітація – це коли ти повернувся і намагаєшся повернутися таким, яким ти був. А цього не буде вже. А цього не буде. Да. Не буде реабілітації, буде абілітація. Всі повернуться абсолютно в нових якостях. І тому на старі місця в нових якостях ти не встанеш. Тому потрібна нова роль. І ця нова роль має готуватися суспільством. І це дуже велика задача суспільства. І це, напевно, найбільша служба, яку може зіграти зараз суспільство. Готове воно до цього? От твоя точка зору. Поки що ні. От не готове. Просто я чому тебе питаю, тому що знову ж таки у тебе унікальний досвід. Ти ж постійно їздиш. Тобто, грубо кажучи, ти приїхав передок, у тебе, от, ну, повірте, я ж розумію, тобто людина приїхала, побула в самій жопі, і тут же приїхала, повернулася з Київ. І раз, так. І ти постійно бачиш динаміку, розумієш? Не так, як людина, яка там сидить по півроку, не вилазить з Донбасу, або яка тут сидить. От не готово, да? Люди не розуміють цього. Я вважаю, що поки що не готові. Я вважаю, що і в цьому задача культури дуже немаловажна. Задача культури. І в нас є культурний десант, в нас є культурні сили. Це така більший діапазон роботи. І це робота, культурні сили працюють з цивільним населенням. Якась частина культурних сил – це проекти, пов'язані з ментально-культурною деокупацією, це прифронтові і деокуповані міста і громади. Тож ми працюємо там, ми малюємо мурали, стіни культури, ми їздимо з культурними програмами, так само як культурний десант по військових, так само тут їздимо по громадах, тому що громади деокупували і все, далі вони не начаються.
глобально зараз в країні, зараз не на часі, але там люди, які були зґвалтовані ментально і культурно цим часом окупації, про них забули, до них там, до когось навіть вже гуманітарний не їздить, бо туди не їздить. Ну, туди, в принципі, як про ці міста забувають. І ми їздимо, працюємо там, приїжджають зірки, нагадують, що Україна тут, ви потрібні, ми з вами, ви з нами, ми будуємо культурні вузли, такі центри культурні, які об'єднують між собою, і то там... На базі людей звідти, соціальних працівників, робимо там, скажімо так, як будинки культури, тільки різні кружочки і так далі, де люди, де діти можуть займатися, де молодь може спілкуватися. Туди приїжджають до них різні лектори, там лідери думок, там включається, є Wi-Fi, включається Zoom-конференції, ми запрошуємо різних цікавих особистостей. Тож підтримується це спілкування. І ми створюємо контент. В принципі, і для цивільного населення ми створюємо за допомогою і військових. Зараз ми запускаємо одразу кілька проєктів, які будуть там. Один з них це там студія в бусі, яка буде записувати хлопців прямо на фронті, їх пісні, робити офігезно якісний продакшн для того, щоб це було конкурентно здібно з тим, що люди слухають в плейлістах. Тому що, як казав Жванецький колись, то потрібно спілкуватися про смак в устрій з тими, хто їх куштував. Тому культуру цивільну про війну, ну, культуру для цивільних про війну мають створювати військові. Шикарна ідея. От я прям двома руками за, бо при всій повазі. От, до речі, як твоя точка зору? Я не знаю, ну от не хочеться, звісно, там, я не буду назву ніяких колективів, просто от, я це називаю словом байрактарщина. Тобто, знаєш, ну що я тобі пояснюю? Коли от люди створюють під шумок побільше контента, ти там байрактари, джавеліни, ти думаєш, ну твою мать, ну що ти поєш? Ну ти не соромно, ну зачем ти рот взагалі відкриваєш на цю тему, щоб оцей кал заспівати? От мені цікаво, ти от зустрічав от якісь дійсно хороші твори, які зараз вже з'явилися під час війни про війну, які тебе вразили, як людина, яка в армії. Звісно. Зустрічав, ну слава Богу. Саша Чемеров. Саша Єрмак. Ну, це важливо, бо просто іноді ти якось послухаєш, я правда, не, ну, для мене найгірший приклад це там всякі там Потапи і так далі. Ти думаєш, боже, ну як тобі не соромно рот було взагалі відкрити на цю тему. Тобто ти думаєш, що військові зможуть заспівати про це? Звісно, ми записали, наприклад, пісню з бойовим медиком, з маестра, Макса Маестра з 59-ї бригади. Ми з ним випадково познайомилися під час роботи на Великдень 59-ї бригаді в Мєдроті. Ми працювали, він був на капоті від контузії, був ще з гіпсом тут, все, такий кривавий гіпс був в нього. І ми познайомилися з ним, нам сказали, це Макс Маестро, він круто співає. Я кажу, покажи. Хтось показав фрагмент, я кажу, поїхали з нами. І наступний концерт в наших же розвідників був, він вже співав там біля тополі «Калина росте», прямо з цією рукою. Я кажу, а тобі не боляче? Тобі не боляче грати? Він каже, боляче, але коли я граю, мені так тут добре стає, що ти на цю руку. Клас. І ми з ним дружимо, і ми його час від часу підтягуємо, він з нами там може проїхатися день-два. Угу. І ми з ним записали пісню «Живи» називається, на День медичних сил. Круто. Дуже. Ми зараз вже знайшли, зараз закінчується там ця студія, будівництво. Ми вже знайшли, у нас вже є 5 хлопців різних, крутих, реально, в яких круті пісні, які ми приїдемо і зробимо. Це прям взагалі огонь ідея. Дуже якісні, дуже якісні. Там є такий вел-буржуй з патрульної поліції, з бойового підрозділу. В нього є пісня «Карліки проти гігантів». Дуже крута. Прикольно, дуже прикольно. Ну, що я можу сказати? Успіху в цьому вашому прекрасному починанні. Може, вас взагалі в окремий рід військ треба вивести? Це так. Побажання в простір. Але от ще особисте питання наприкінці. А от як ти своє майбутнє? Я не тупіше питання, ваші творчі плани? Ні, я не про це. Я маю на увазі, от що ти далі збираєшся робити? Ну коли ця війна закінчиться, ти залишишся в Збройних силах цим керувати? Чи ти знову розпочнеш кар'єру? Чи як ти її не закінчував? Ну, маю на увазі. От коротше, що ти будеш робити? Я буду далі займатися культурою в тих місцях, де це буде складніше за все. Тому я впевнений, що наш досвід роботи, а наш досвід з жовтня місяця, навіть не з жовтня, а з вересня місяця минулого року, це досвід роботи в деокупованих містах, бо як тільки деокупували Харківщину, ми заїхали туди, почали працювати, працювали весь цей час, працювали на Херсонщині, і тому цей досвід, він дуже важливий, і ми відповідальні за цей досвід, який в нас є, тому що в нас вже є напрацьовки, і в нас є досвід практичний.
і теоретичний, і практичний. І тому всі території, які будуть деокупуватися, ми будемо заходити туди і працювати там з ментальністю людей через культуру. Ми будемо працювати з абілітації воїнів до цивільного життя. Ми будемо працювати там, де будуть проблеми в суспільстві. Це наша зона відповідальності. Може, міністр культури? Я думаю, що ні. Я думаю, що міністр культури дуже багато поточних питань, які, скажімо так, я кризис-менеджер. В першу чергу, я кризис-менеджер. Тому я маю бути там, де є кризис. Прикольно. На кризі ти сам створиш, якщо що, да? Я жартую. Мені цікаво. А от свою особисту кар'єру ти плануєш от якось далі? Бо це дуже круто, це взагалі огонь. Я маю на увазі, от твою особисто, як музиканта, там, не знаю, як імпресарів. Вже ні? Ні. Чому? Ти ж пишеш пісні, ти сам граєш на концерті. Як тільки все буде добре, ви знаєте, як це буде, як система працювати так, що ти от виходиш звідти і нічого не змінюється, тоді, напевно, я дозволю собі займатися особистою вже музичною кар'єрою, грати концерти, кататися. Ну, просто я прям не уявляю, невже ти реально від цього відмовишся, бо ти ж музикант, ти хороший музикант, дуже крутий музикант. Невже ти можеш відмовитись від цієї історії, від себе у себе? Це ж завжди заради чогось. Зараз я бачу ті речі, які будуть потребувати багато часу, які будуть потребувати багато уваги, тому поки я з ними не розберуся, напевно, не можу дозволити собі жити, знаєте, як кажуть, для себе. Почув. Останнє питання маленьке. Як вам, от, наприклад, якщо якісь люди нас дивляться, звичайно, як вони можуть вам допомогти раптом? Що вам треба від людей? Давайте. Слухайте, в нас підхід до людей дуже індивідуальний. Тому я думаю, що кожен з тих, хто дивиться, сам може зрозуміти, чим би він міг бути корисним, як міг би доєднатися. Або якщо одразу здогадки з цього приводу не приходить, то ви можете написати, в нас є Cultural Forces Instagram, і там є Cultural Forces Bot. І там можна долучитися до команди культурного десанту, написати, що ви вмієте. Там є навіть підказки, а вмієте ви це чи це. І далі ми з вами зв'яжемося, як ми зв'язуємося з усіма, хто доєднується. Тому доєднуйтесь, друзі. Це дуже крута історія і насправді дуже радується, коли в Збройних силах України от така штука з'являється і такі люди, це дуже важливо. Дякую тобі дуже за розмову. Сподіваюся, що в тебе все вийде, все, що ти сказав, і без кризи. Тобто ти все розплануєш, все буде, а криза, то вже таке. Дякую. Пан Микола Сірга, військовослужбовець Збройних сил України, лідер-організатор культурного десанту і культурний діяч. Дякую всім. Дякую. Побачимось.